Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Aromisto. Мене звати Юлія. Сьогодні хотів розповісти про каву Мелину Lavazza Qualità Rossa. Така кава – це класичний початок італійського ранку. Lavazza Qualità Rossa – це неповторне поєднання м'якості та насиченості смаку з шоколадними нотами. Середня ступінь обжарювання такої кави тонко підкреслює багатогранність смакових якостей. Lavazza Qualità Rossa – це 70% арабіки і 30% робусти. Вона йде ось у такому пакуванні 250 грамів. Давайте зараз вам покажу її трішечки поближче. Така кава має яскравий і м'який смак, вона буде гарна на кожен ранок. Вона сподобається гурманам, які полюбляють справжню італійську каву. Якщо вона вас зацікавила, ссилочку на неї обов'язково залишу внизу. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, в яких ми будемо вас знайомити з іншою продукцією інтернет-магазину Aromisto. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!